вітання вам, друзі. Доброго ранку. Триває наш ефір. Ми знову зустрічаємо гостей. Цього разу чарівних дівчат Олесю і Станіславу Май. Будемо говорити про концерт, який відбудеться у Полтаві 2 березня. Дівчата, привіт. Доброго ранку. Доброго ранку. Ми знаємо, як складно вокалістам зранку прокидатися. Як складно прокидатися їхнім голосам, але тим не менше, ви цей подвиг знову ж таки вокальний і особистий зробили. Ми раді вас вітати. У нашій студії ми вже говорили глядачам про ваш концерт, який відбудеться у другий день весни. Таким чином можна буде відсвяткувати її прихід, так? Він називається «Код націй». Концертна програма. Ви так задумали. Що ви вклали, власне, у ці слова? Який зміст? Що «Код націй» для вас? Це найперше питання, здається, яке завжди виникає. Знаєте, для кожної країни, для кожної культури «Код націй» – це генетичний код. Коли культура стоїть на першому місці, кожної нації, знаєте? І українська творчість народна дуже тісно переплітається з нашою особистою. І ми вирішили її осучаснити. І оскільки в концерті, який відбудеться 2 березня, буде дуже багато українських обробок, сучасних більш варіантах, тому вирішили назвати так. Ну і заінтригувати, звичайно. Ну, заінтригували, це 100% вам вдалося. Буде багато українських народних пісень у вашій обробці? Ви це маєте на увазі? Так, так. Ну і особисте буде, написаних нами з Лесею. Так. Цим буде відрізнятися також суттєво наша програма. Тим, що ми без мами, звичайно, самі вдвох. Будемо, так сказати, тримати глядачів. От, до речі, хотіла запитати, в чому буде така принципова різниця? І реально готуєтесь удвох, мама лише там запитує, як справи? Це нормально? Мама приймає участь дуже-дуже активно. Вона нам допомагає. Вона нас на призволяще не покинула. Ні-ні-ні, вона буде стояти за кулісами і допомагати нам. Куди ж ми без неї, а вона без нас. Ну, а специфічні музичні поради дає вам? Вона дуже прислухається до нас в цьому плані. Вона нам дає таку дорогу, тобто вона нас направляє. Вона не каже, ні, цього у нас не буде. Хочете? Спробуйте. Спробуйте. Угу. Глядач розсудить. Глядач своїми оплесками, кажуть, глядач голосує ногами. Ну, до речі, про глядачів. Ви оголосили спочатку про те, що концерт о 19-й відбудеться, потім я побачила в інтернеті, оголосили про додатковий концерт. На 15-ту годину його призначили, так, у міському будинку культури. Тому що, ось ми бачимо афішу зараз на екрані, я тримаю, власне, таку саму в руках. Багато глядачів уже проголосувало на 19-ту годину, так? Так, так. Для кого цей концерт? На кого ви розраховуєте? На всіх, хто любить нашу творчість, хто любить Україну, українську народну пісню в більш таких сучасних формах, виявах. Тим більше, скоро 8 березня. Весна. Це весна кохання, свято жінки, свято любові. Це прекрасно. Буде дуже багато пісень про маму, про любов. Тому от так. Я думаю, що буде круто. Я надіюся. Ми в цьому переконані. Так само, як і в кадрі, ви бачите, знаєте, нас четверо, а поза кадром працює багато людей, так само і на концерті. Так. На сцені бачимо артистів, танцюристів, ну, бек-вокалістів, можливо. А поза сценою там ще багато людей, величезна команда. Ну, так, технічна команда. Велика у вас команда? Я не можу сказати, що прям дуже велика. Велика для це нас як? 100 велика, чи 50? Так, для нас у нас є брат рідний, старший Сергій. Він займається організаторськими всіми питаннями, моментами. Також наша мама, яка нас підтримує, надихає. Потім нам робить проєкт світовий, фірма «Граншоу». Ми працюємо, там дуже багато людей, починаючи від звукачів, закінчуючи техніками сцени, і всі вони нам допомагають, всі питання вирішуємо прямо по секунду на концерті, щоб не було ніяких форс-мажорів. Звісно, це передбачити дуже важко, але ми стараємося. Коротше кажучи, у вас теж за кадром дуже багато чого цікавого відбувається. Ну, а хто ж вас в особистому житті підтримує? Виходить, що і за кулісами, і в особистому житті одні й ті самі люди, тому що у вас велика творча сім'я. Так. Ну, найбільше, мабуть, все-таки мама, тому що вона, як, ну, як і в сім'ї, як мама наша нам дуже допомагає. І, звичайно, як на концерті, вона взяла на себе роль, так сказати, ну, можна сказати, режисера, тому що все ж таки вона старше, мудріше, в неї набагато більше досвіду, ми б без неї не справилися. Як любить казати мама, ідейний натхненник. До речі, на сцені буде з'являтися чи ні? Ні. Отак. Принципово. Принципово. Тільки дівчата. Так, тільки ми. Ну, ще крім нас буде виступати
наш маленький зайчик, Кирюша Май, наш племінничок. І провідні колективи танцювальні Полтави також будуть нас на сцені підтримувати. Чудово. Я хотів трошки детальніше розпитати про програму, власне кажучи. Чи будуть якісь нові твори, скільки їх, які вони, що це за настрої, стилістикою такою? Буде багато творів дуже абсолютно нових, написаних нами з Олесею. Так сказати, новий виток нашої творчості, що пісні, де композитор, автор і аранжувальник я, Лесі також пісні, які вона сама написала, композиція і аранжування. Звичайно, будуть композиції, які вже полюбилися людям, яких вони вже чули, тому що ж неможливо зробити концерт повністю з нових пісень. Будуть пісні, які вже люди знають, які люблять. І, звичайно, багато українських народних пісень в сучасних обробках, які вони ще й не чули. Говорите про музику і про аранжування, а хто автор слів? Хто пише текст? У нас тепер, я пишу тільки музику, а Стася пише слова, мама пише слова. У нас Стася по п'ятам вже йде. Вона випустила, до речі, випустила комплект дитячих пісень для дитсадочків, тому що в неї маленький синочок, і це спонукає. Тому я думаю, що буде... Будуть здивовані люди, тому що всі ж думають, звичайно, що тільки мама автор, композитор. Але ми вже стараємося її наздоганяти. Вже дорослі. Кирюші скільки років зараз? Шість років. Недавно виповнилося, в грудні. А Іванко? Іванко у нас ще дуже маленький, йому буде тільки літом 2 роки. Співати збирається? Він так вже співає, я вам скажу, ще не говорить, але вже любить співати, підспівує всі пісні. Ви плануєте його по творчій стежині? Скажу вам так, як він захоче, не будемо його до цього заставляти, як то кажуть. Якщо він захоче, то, звичайно, зробимо все, любу підтримку йому, щоб він зміг досягнути висот в якомусь... Я просто розкажу за Кирила. Його тато повів в футбольну секцію в ранньому такому віці, і стоїть дитина на воротах і співає пісню. І ми тут зрозуміли, що футбол – це не наше зовсім. Тому отак ми дивимося і направляємо. Він зараз займається дуже сильно фортепіано, англійська мова, у нього 3 колективи хореографії, вокал. Ну, а що поробиш? Слідкуємо за Facebook, Instagram стрічками. Так, спостерігаємо, бачимо дещо. Ну так, наводящі питання, як то кажуть, задаємо. Ну дійсно, велика творча родина. Як же знайти цю гармонію, дівчата, на вашу думку? Щоб і чоловікові увагу приділити, і в творчому житті бути успішною. Це вдається чи іноді доводиться? Складно, мабуть, тому що іноді буває, що дзвонять і кажуть, треба дуже терміново, поїхала там репетиція чи якась примірка, а ти вже ж, все-таки дитинка є, знаєте, буває складно, але оскільки чоловік дуже підтримує і родина в нас розуміюча, тому стараємося знаходити виходи, щоб не було стресів, так сказати. Ні в кого при цьому, так, жодного члена родини. До речі, сказали про примірки. Ви скільки разів збираєтесь змінювати костюми? Я люблю задавати це жіноче питання. Багато. Багато разів. Костюмів багато. Ну, не один раз, це точно, не 2. І не 3. А мамина сорочка була? Ні. Зразу кажемо, що не буде. Отакої. Шок. Знаєте, люди ж звикли, що ми босоногі, в сорочечках, маленькі, отакі, по 6-7 років. Не ростем. Стоїмо ззаді, так, стоїмо за мамою і співаємо мамину сорочку. І тому всі, звичайно, чекають від нас цього на концерт. Я просто впевнена. Але ми навіть афішою своєю назвою концерту намагались людям показати, що ні, не таке буде, що зовсім буде другий стиль. Ну, звичайно, не хіп-хоп, не реп, але осучаснених і більш наша творчість буде показана без мами. Як кажуть, в точку сказали, коли про те, що ви виходили на сцену босоні, що все я іноді розповідаю рідним, що я цих дівчат, дорослих, от Станіслава вже мамою стала, так, і пам'ятаю ось такими маленькими, коли їм було 7-8 років, коли вони виходили в сорочечках босоні ж на сцену і співали з мамою мамина сорочка. Час промайнув непомітний. Дівчата виросли. Я хотів ще поцікавитись, ваша праця в тандемі, ви обоє творці, можна сказати, з великої літери, тому що вже великі обсяги всього і написаного, наспіваного і так далі. А як воно працювати в тандемі? Хто лідер? Чи не сперечаєтесь? Як ви? Ну, бувають всякі ситуації, але ми дуже швидко знаходимо спільну мову, я б так сказала. Не може бути творчості без якихось таких... Ну, не сварок, а суперечок. У кожного є своя думка. Своє бачення. І це дуже важливо, тому що тоді б було все
одноманітним і нецікавим. А хто більш впертий? Хто каже ре-мажор і все? Обидві. Я просто, мабуть, більш поступлива, тому що Леся дійсно, вона як на своєму буде стояти. Є таке, так. Ще в нас наш брат дуже впертий. Просто ну, наша, його думка, взагалі думка нашої родини, мама, брат, дуже важлива. Ми там якось накидала фонограму, аранжування якесь. Я відразу скидаю, щоб послухали, скажіть якесь своє, свою думку. І, звичайно, всі кажуть, буває, що важко їх, ну, їм передумати. Вони от вперлися, тобі потрібно поміняти. Я кажу, давайте залишимо. Ну, сваримося, не сваримося, сперечаємося по музичних, так сказати, точках. А так стараємося жити дружно. Дружно і в такому шаленому ритмі, насправді, тому що дійсно сказали, що і багато роботи, і різних репетицій, і примірок, і на родину потрібно знайти час. Які ж є у вас секрети краси, скажімо так? Або як знайти час для себе? Що дівчатам могли би порадити? Не знаю, як для кого. Для мене найголовніше – це виспатись. Виспатись, тому що якщо недостатньо сон там, або багато концертів і мало поспати, все, на наступний день вже темні кола під очима, поганий настрій, воно, звичайно, все дуже на це впливає, на діяльність нашу. Рецепт універсальний, не лише для зовнішнього вигляду, а ще й для голосу. Так. До речі, ваші голоси, ви нам обіцяли поза ефіром, що глядачі і слухачі почують сьогодні зранку наживо, так, в нашій студії. А що заспіваєте нам? Ну, мабуть, заспіваємо українську народну пісню, куди ж без цього. Угу. А яку саме? Зараз все дізнаємось. Так. Будь ласка. Ой, чи то кінь стоїть, що сива гривонька сподобалась мені, сподобалась мені, тая дівчинонька сподобалась мені, сподобалась мені, тая дівчинонька. Вау! Двоголосся із двох голосів – це все одно шикарно. Коли чуєш це з бек-вокалом, то взагалі проймає. До речі, на афішах написано «Живий звук, живий звук». Буде живий звук на концерті 2 березня. Тобто приходьте, два концерти – о 15 та о 19.00. Будемо всіх чекати з радістю. Так, це міський будинок культури, друзі. У нас в гостях Олеся і Станіслава Май, чудові співачки із славної родини. Дівчата, що побажаємо? Кому полетять ваші привіти? Глядачам, всім рідним, друзям, які вас підтримують. Можна зараз все сказати? Усім бажаємо гарного настрою. З весною вас, друзі, всім глядачам і родині, щоб у всіх був гарний настрій. З весною вас, мирного неба вам над головою, кохання і будьте просто щасливі. Ми вас любимо! Приєднуюся до всіх.